Прогноз погоди на суботу, 7 жовтня. Схід сонця 6 година 58 хвилин, захід 18 година 21 хвилина. Місяць у Тельці, 18-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – 0,2. В Миколаєві був зафіксований у 2013 році, а найвищий – плюс 26 – у 2011 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 7 жовтня 2017 року у Миколаєві та області увесь день утримається хмарна погода. Часом ітиме дрібний дощ. Вітер північно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 758 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 57%. В Миколаєві нічна температура плюс 10 градусів, а в день плюс 15 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 8, плюс 11 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 13, плюс 16 градусів.